Всім привіт! Сьогодні в нас буде відео про документи на мій саморобний тракторець. Писали мені там в коментарях, щоб я подробно розказав, що потрібно, скільки вони коштували мені ці документи. Пішов я в цю контору, де реєструють ці тракторі, і розпитав в них, що потрібно для реєстрації саморобного тракторця. Мені об'яснили, що потрібно, щоб були на тракторі дві фари, передні повороти, задні повороти, задні стопи. Це все повинно бути. Я його все мусив робити, як реєстрував. Я показував, як робив щитки, знімав вам. Отак. Мусив все зробити. Далі. Сказали сфотографувати тракторця з усіх сторін, щоб було його видно, гарненько все. І сфотографувати номер двигуна, чітко, щоб було його видно, щоб усе. І тоді оці фотографії скидаємо на Viber їм. Так, як вони сказали, так я і зробив. Далі. 12 найменувань, так будемо казати, самого трактора, з самих таких головних, там двигатель, коробка, задній міст, передній міст, рульова колонка, роздатка, моноколеса повписувати, ну таке, гідравліка, отак. Повинна бути така у вас накладна, де ви його придбали. В моєму случаї я його придбав, ось, бачите, в мене написано передній міст, ось, ГАЗ-53, задній міст, це все. Я його купив на металоприйомці. Ось, киги в мене в кілограмах, скільки він важив, сума, все прописано в мене. Печатка тут все повинно бути. Все як не може бути. Щоб ви його ніде не вкрали, я так зрозумів, оце документ повинен бути. І так само, саме головне, щоб на де ви двигуна теж купили. В моєму случаї я теж купив його на металоприйомці цього двигуна. Так в мене в документах. І оцих, щоб була не одна накладна, а там по пару штук прописано було в накладні. В моєму случаї в мене їх 5. І до цих накладних повинен бути касовий ордер. У мене його зараз нема, мені його не дали. Бо я попросив, щоб це заразок мені оставили. Бо мій брат щось думав там реєструвати. Я так попросив. Далі. Всім розібралися. Далі потрібно від руки написати маса трактора, довжина трактора, ширина трактора, висота трактора і повне описання трактора, з чого він складений, цей трактор. Там рама з чого, мости з чого, двигун з чого, гідравліка яка, чи пневматична, чи там гідравлічна, чи оце все треба точно, щоб все було прописано. Тоді берете ці документи, везете там, де реєструєте, здаєте. В моєму случаї я ждав місяць десь. Привезли мені техпаспорт такий. Привезли табличку, таку табличечку, приклепали її. І номер задній. Отак. Що мені обійшлися ці документи? Документи мені обійшлися рівно 11 тисяч гривень. З однієї сторони, може, і дорого, а з другої сторони, недорого. Як для кого, не знаю. Я думаю, подробно вам об'яснив про документи,
Може, непонятно, пишіть, будемо ще об'ясняти. Я думаю, тут все понятно. Тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока!